Учасники автораллі «Пекін-Париж», що проходить раз на 3 роки, дісталися України. Учора вдень автомобілі перетнули російсько-український кордон і приїхали до Харкова. Всі учасники на старовинних раритетних автівках. Вони стартували наприкінці травня в Китаї, перетнули Монголію та Росію. Територією України такий автопробіг проходить вперше за всю історію раллі. По обіді на харківських автомагістралях з'явилися незвичні автівки. Всі раритетні і з іноземцями за кермом. 96 ексклюзивних авто. Найстаріший учасник ралі – автомобіль з Австралії Ford T 1913 року випуску. А от наймолодшому французькому Рено немає 40 років. У центрі Харкова водії зустрічають дівчата у вінках. Кожному кермувальнику – подарунок. Ралісти не шукають простих шляхів. На їхнє прохання їм не надали міліцейського ескорту і не перекривали міські дороги. А деякі ділянки вони взагалі долали путівцями. Водії жартують, порівняно з монгольськими ґрунтівками, українські дороги – справжні автобани. Та без поломок не обійшлося. Сколько доедет автомобилей? Вот до последнего момента, пока не приедет заключительный автомобиль, мы не готовы сказать. Машины ломаются, текут масла, гидроусилители, радиаторы кипят. Утім, на труднощі учасники не зважають. Це ралі було моєю мрією. Я жила і працювала в Пекіні в 1997 році, 16 років тому. Побачила всі ці вінтажні і класичні автомобілі в столиці Китаю і подумала, коли-небудь я повинна це зробити. Найдорожчий ретро-автомобіль цього ралі обійшовся власнику в 7 мільйонів євро. А от Майк із Лондона багато грошей не витрачав. Старий Форд придбав в інтернеті і самотужки відремонтував. У ній не було двигуна, не було нічого, що потрібно. Ми знайшли оригінальні деталі і зробили ту машину, яку ви бачите сьогодні. У Харкові водії відпочивали і ремонтували автівки, а зранку рушили далі. На черзі Київ. А 28 червня учасники фінішуватимуть у Парижі. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер» Харків.